Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова. Для дітей вітаю вас. Літо, спека, вода набуває особливого значення. Ми хочемо її пити, ми хочемо у ній купатися. Принаймні, проводити час біля фонтану, якщо немає річки або моря. У вас немає фонтану поруч, то зробіть його самотужки. Це легко, правда? Герон Олександрійський – великий інженер в історії людства. У своєму житті займався механікою, гідростатикою, оптикою. Час життя приблизно обчислено і віднесено до першого століття до нашої ери. Адже у своїх працях він згадує місячне затемнення 62-го року до нашої ери. До чого ж тут Герон? Та до того, що саме він вигадав найпростіший фонтан, який працює сам по собі без двигунів та насосів. Для домашнього експерименту якраз підійдуть порожні пластикові пляшки з-під мінеральної води. Перша трубка виходить із верхньої чаші та опускається до самого дна конструкції. Друга, яка кріпиться окремо від першої, виходить із нижньої ємності, заходить у середню та доходить практично до самого верху. Третя трубка йде з дна середньої ємності та входить у верхню чашу. Вся рідина знаходиться у середній ємності. Щоб фонтан почав працювати, потрібно додати трохи води у верхню чашу. Тоді по першій трубці рідина автоматично почне поступати у нижню ємність, поки не заповнить її повністю. У цей час зростатиме тиск повітря, яке по другій трубці передаватиметься у середній резервуар. При цьому на воду також впливатиме тиск, внаслідок чого вона по третій трубці почне підніматися у верхню чашу і струмувати вгору. Виконавши це стандартне завдання з шкільної фізики, ви зможете повторити досвід великого грецького математика та винахідника Герона Олександрійського. Важливий момент, на який необхідно звернути увагу – це герметичність з'єднань. З цієї причини після завершення складання місця входу трубок у кришках залити термоклеєм або герметиком. Якщо під рукою нема герметика, як альтернативний варіант, можна використовувати звичайний пластилін. Але враховуйте, що в цьому випадку можливе протікання. Для виготовлення саморобного міні-фонтану використовуються підручні матеріали, які знайдуться в будь-якому домі. Стандартно це пляшки, але можуть бути посудинки з-під йогурту чи сметани. Якщо ви зрозумієте принцип роботи цього фонтану, то щось подібне можна зробити і на дачній ділянці. І батьків здивуйте, і бонусів собі заробите. Get out of here.
А другий наш сюжет про експерименти. Не з водою, а з оцтом. Для того доведеться у батьків його попросити офіційно – оцет, аби не отримати догани потім. Не хвилюйтеся, після цього експерименту вам не доведеться усувати наслідки катастрофи на кухні. Вам знадобляться варене або сире яйце, велика чашка або посудина та оцет. Покладіть яйце в чашку та залийте оцтом, а потім залиште в такому вигляді на 24 години, тобто на одну добу. В цей час і станеться магія, тобто наука. Оцет розчинить шкарлупу і створить навколо яйця незвичайну мембрану, яка зробить його пружним і стрибучим. Ви зможете здивувати і батьків своїх, і друзів, і розвеселити гостей. Дивіться, яке чародійство відбувається. Знову звертаємося до води. У першому сюжеті ми створювали самотужки фонтан. А тепер на черзі експеримент. Цікавий, різнокольоровий та веселий. Головне – не забруднитися та не забруднити усе у домівці. Тож, охайніше, прошу вас. Вода – це дивовижна субстанція, і ви у черговий раз можете переконатися у цьому, а заразом здивуватися під час нашого наступного експерименту. Для нього знадобляться 8 пластикових стаканчиків, можна більше або менше. Вода, харчовий барвник різних кольорів та паперові рушники або ж паперові серветки. Отже, покладіть склянки в ряд, налийте трохи води в кожну другу, а потім додайте до кожної барвник різного кольору. Після цього зробіть кілька смужок з паперових рушників і помістіть кожну з них у склянки. Одним кінцем у склянку з водою, іншим у порожню. В результаті вода поступово переміститься у порожні стаканчики. А як бонус ви отримаєте цікаву художню інсталяцію. Та й настрій собі і вашим друзям піднімете. Ось такий гарний експеримент. А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися світ ідей для дітей. Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. Побачимось!